Олімпійська надія та гордість хмельницького жіночого боксу Марія Боруца нещодавно повернулась з Риги. З 4 по 9 березня там пройшов третій міжнародний рижський турнір з боксу серед жінок та молоді. На турнірі збірна виборола 27 медалей. Одну з нагород здобула і Марія. У Ризі виборола бронзову медаль у ваговій категорії 75 кілограмів. Вдалося відчути себе після, можна сказати так, тривалої перерви. Змушеної була зробити. Ну, тобто відчула себе то, що я можу, тобто фізично витривалість, в мене це все є. От трішки попрацювати над технікою би не помішало. Дівчина каже, після перенесеної травми відновлюється та набирає форму. Спортсменка разом з тренером результатом задоволені, бо ж налаштовувались на наступні кваліфікаційні змагання, де планують отримати ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо. Ми очікували, що Боруца побореться за ліцензії на другому кваліфікаційному турнірі, який мав відбутися в слідуючому місяці в Парижі. Але зараз, у зв'язку з тим, що відмінили вже проходящий турнір в Лондоні, під сумнівом стає участь в кваліфікаційних змаганнях та в Олімпійських іграх. Або їх перенесуть і ті змагання, тому що по часу Всемірна боксерська асоціація не встигає з проведенням цих турнірів. Я сподіваюся, що Олімпійські ігри все-таки пройдуть, навіть якщо їх перенесуть. Тобто хотілося б, звичайно, це така мотивація в мене, хотілося б попасти на ці Олімпійські ігри. Марія боролась на міжнародній арені, а от її колега по цеху – на всеукраїнській. На традиційному турнірі в пам'ять Павла Поповича. Спортсмену Денису Салабаю у ваговій категорії 85 кілограмів на турнірі не було рівних. Він провів 4 двобої. Перший бой зупинили в першому чи другому раунді технічним нокаутом. І 3 інших двобої він провів на дуже високому емоційному підйомі. Суперники просто виживали в ринзі, і те, що їм не зупинили бой достроково, це просто тому, що вони прикладували до цього максимум зусиль. Тобто Денис був на голову вищий своїх суперників, показав яскравий бокс. Хороший турнір, велика конкуренція була. Ну, добре відбоксував, спробував себе. Спортсмен після перемоги в Білій церкві був готовий їхати далі на міжнародний турнір. Але ситуація в світі та відміна змагань внесли свої корективи. Трошки неприємно, тому що хотілося їхати далі. Міжнародні турніри, хотілося боксувати, але нічого не зробиш, здоров'я важливіше. Доки карантин по усій країні, а спортивні секції та зали зачинені, боксерам залишається тренуватись вдома та на відкритому повітрі, аби не втратити форму та бути готовим до нових стартів.